З плакатами і рішучим настроєм сільгоспвиробники вже вдруге вийшли на головний майдан області. З'їхалися з усіх районів, аби привернути увагу влади до неминучої кризи в аграрній галузі. Її очікують вже з нового 2016 року, коли в Україні готуються скасувати спеціальний режим оподаткування податку на додану вартість у сільському господарстві. ПДВ спецрежим – це свого роду дотація, яка в європейських країнах вони обично всі на загальній системі оподаткування. Но там замість цього ПДВ є дотація на 1 гектар. В ближайшій країні європейській Польщі, в Польщі 270 євро дають на даний час дотації, а в нас нічого немає. Протестувальники стверджують, сільське господарство нині працює на межі рентабельності, тому скасування податкових пільг агросектору відчує кожен пересічний споживач. Це, мабуть, буде однією межею, за якою потрібно буде приймати такі кардинальні рішення – або знищення сільськогосподарського виробництва, або знищення тваринництва у нас в Україні, або кардинальне підняття цін на сільськогосподарську продукцію, яка сьогодні і так вже не конкурує ні по яким стандартам з європейськими брендами. Просто доступно, щоб люди зрозуміли, це просто на 20% подорожчає і хліб, і молоко. Єдина область України, яка дає плюс по тваринництві – це Хмельницька. Є великі підприємства, які по 5 тисяч зараз закупили нетелі. Зараз стоїть питання, чи гроші вкладати, чи не вкладати, чи буде майбутнє за цим, чи не буде. Ви подивіться, ще одне, крім того, що вони перевели на загальну систему оподаткування, ми за кожен квадратний метр будемо платити великі податки за тваринницькі ферми, за складські приміщення, за токи, за все, що зв'язано з виробництвом. Аграрії області налаштовані рішуче. Кажуть, їхню ініціативу вже підтримали колеги зі всіх регіонів України. Впевнені, що змусять владу прислухатися до своїх вимог. Хай сідають з нами, хай порахують наші прибутки. Розумієте, давайте реально підійдемо. Якщо ми сьогодні готові це платити, сьогодні фермери України, так немає питань. Але давайте це обґрунтуємо на певному рівні, хай науковці з нами попрацюють. В коаліційній угоді прописано, до 2018 року не чіпаємо нічого. Так залишається, як є. Я взагалі б сказав, що хлопці, парламентарі, урядовці, не чіпайте аграріїв, дайте 10 років спокійно попрацювати, ми візьмемо зобов'язання. Не чіпайте 10 років питання землі, є в нас сьогодні договірні орендні відносини. Бо зробите Донецьк, Луганськ кожному селі тут. Доводи про те, що скасування спеціального режиму оподаткування ПДВ – це вимога Міжнародного валютного фонду, учасники акції протесту спростовують. Хай мені хтось вибачить, але я рахую, що це брехня. Розумієте? Я рахую особисто. Значення в цьому абсолютно немає. Розумієте? Я наведу самий простий елементарний приклад. Якщо сьогодні мені певна галузь дає прибуток, розумієте, якщо вона розвивається, то мені не хочеться аж ніяк, наприклад, зарізати чи то тваринництво, чи, наприклад, то землеробство. Відповідно і тут. Якщо треба порахувати то, що ми будемо мати і що ми втратимо. Протестувальники ухвалили звернення до вищих органів влади і тепер сподіваються на плідний діалог щодо подальшого розвитку аграрної галузі в Україні. Підписати звернення вимагатимуть і новообраних депутатів краю. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.